Завантажую відео. На цей час, коли ви дивитеся це відео, ось це, що завантажується вже на каналі. На жаль, у нас немає інтернету і завантажую через мобільний інтернет, через телефон Льоші. Так може і годину завантажуватися, а то і дві. І ось приїхав кур'єр. Я, до речі, здивована, сьогодні п'ятниця, вони вчора і сьогодні бастують Royal Mail і не мали привезти форму, але все ж таки приїхала форма. Це для Ані в школу. Ми ж не знайшли магазин, тому замовили онлайн. Ось така краватка. Далі спортивна футболка. На жаль, я замовила не все, тому що я сумнівалася щодо розмірів. І тут щось я не знаю. Ну, будемо міряти, щось може будемо повертати. Хоча я так дивлюся, начебто має бути те, що треба. Так, оця футболка на фізкультуру. Там мають бути ще легінси і, увага, спідниця. Так, у дівчат на фізкультурі спідниця. Така міні. Ну, Аня ходить зараз в таких штанів спортивних, чорних. Так, далі ось такий светр. Ось там іде біла сорочка і краватка. Такий темно-синій він. Начебто також має бути в пору, я сподіваюся. Це куртка на фізкультуру. З такого плану. І останнє – це ось такий жакет. Це жіночий, хоча я не знаю. Жіночий, тому що, може, тут є рельєф, не знаю. О, є кишені навіть, як дивно бачити в рельєфах кишені. Тут є кишені всередині. Ну, звичайно ж, це оце, мабуть, полєстер. А ну, дайте я почитаю. Ну, звичайно, recycled polyester. Ну, як є. Головне, щоб сорочка була. Тут якась кишенька і тут. Я бачите, кишені на молні. Сорочка була бавовняна, щоб було приємно. Ось така форма. Тут така строчка. Ну, зшити непогано, як для шкільної форми, то зовсім ок. На цьому тижні ми пояснили, що ми новенькі в цьому місці, ми просто не встигли купити вчасну форму, і нам дали час її докупити, і не ставлять там, якщо ти не в формі, там тобі буде якісь там, не знаю, бали з тебе будуть знімати, чи щось таке. І все ж таки це все ще не все. Тобто я буду ще докупляти. Сьогодні Аня все це примірить, а потім зробимо ще одне замовлення. У нас тут, дивіться, Артемчик звільнив свій комод. Я його зараз помию, туди Льоша складе свої речі. А у Артемчика ось вже шафа Льоша зібрав. Це також Ікея. Ця шафа. Ну, класно. Тут вже, знаєте, все видно, все гарно, все зрозуміло. Тут навіть можна повісити ось так от плечики і взуття поставити. І така ж шафа стоїть у Ані в кімнаті. Ну, як ви бачите, тут ще коробки, все інше. Ну, як є, показую, як є. Така ж сама шафа. І тут Аня теж складає свої речі. Ось таким чином. Потрошку ми заїжджаємо. Цей процес буде не швидкий. Вчора померла наша королева, ну, британська, але я її називаю нашою. І ось така преса сьогодні. Ось так. Тепер у Британії сьогоднішнього дня
траур на 10 днів. Я хотіла купити йогурт, але йогурту немає. Hello, Dobby. Сідаю на свій двоколесний друга. Їду за Аню. В школу сьогодні п'ятниця. Останній день, завтра вихідні. Можна поспати. Ще ніяк не можемо в цей ритм увійти. У нас тут замальовка на тему за двома зайцями або за одним, не знаю. Ось тут біля білборду на полі живуть зайці. Їх так багато. Що це? Ми купили моркву, зараз йдемо. Хочемо туди якимось чином пробратися крізь ці кущі і спробувати їх погодувати. Суть в тому, що коли ми йшли у магазин, ми тут одного зустріли, і він зовсім не втік. Давай, потихеньку, пішли. Пішли, потрошки. Обережно. Ну, як то кажуть, емоції треба ловити навколо себе. От Артем і ловить. Всі розбіжалися в кущі. Величезні, щоб ми їх не побачили. Їх там дуже багато. Ну, може, не знаю, штук 10 так точно. Ми ж дикі. Хоча одного разу я тут побачила на полі. Ось тут. Як так теж ходили хлопець з дівчиною. Щось там шукали. Думаю, що вони шукають? А може, то вони зайця шукали? Ну, я так розумію, що на цьому історія про зайців завершується. Подивіться, який місяць. Це не сонце виглядає, начебто сонце. Правда? Майже 10-та вечора. Льоша ходить. Зовсім нічого не видно. Ми тут нелегально викидаємо сміття. Коробки. Треба було повикидати дуже багато. Нас тут не збиралося. Прийшов сьогодні чоловік, що сусідам щось там робив. І каже, ви вночі підіть, отам стоїть контейнер тих, що будують. І тихенечко туди поставте ті коробки. Нічого страшного. Ну і ми так і зробили. Лягаємо спати. Завтра спробуємо поїхати у Лондон. Не знаю, чи вийде. Ну, якщо вийде, то, звичайно, я буду знімати для вас. Love comes so easy and you've got so many friends. They throw parties in the ballroom of the hotel that you live in.